об'єктів затверджено для пропозиції на загальну суму 5 435 000 гривень. Покажіть, будь ласка, хто виводить по програмі? Хто не використовував? Використовували майже всі, але не в повному обсязі. В зв'язку із кінцем року і в зв'язку із змінами в чинному законодавству, в зв'язку з змінами як в екологічне законодавство, з роз'ясненнями, які прийшли від керівництва держави в Державну архітектурну будівельну інспекцію по деяким об'єктам обласного форму власності і по деяким свердловинам, кошти були недовикористані.